Злий рок, трагічна випадковість, доля. А може, просто незрізане вчасно сухе дерево. Цю подію, скоріш за все, оцінюватимуть по різному, але жодна оцінка не поверне життя 65-річної жінки, котра загинула у селі Іванківці. Трагедію в усіх деталях розповіла близьким донька загиблої. Все сталося на її очах. Обидві жінки з Бердичева в Іванківцях мали щось на кшталт дачі. Попоравшись, побігли на автобус, що у той час мав прямувати до міста. Дісталися до дороги, перейшли на потрібний бік, вже бачили, як під'їжджає автобус. Раптом ззаду почувся тріск. Все тривало лічену мить встигли лише відскочити донька вліво, а матір вправо. Та акація виявилася на диво потужна, у два стовбури, хоч і суха всередині. Впавши, вона накрила собою всю проїзну частину і старшу з жінок. Буквально за якісь секунди до того, як під'їхав транспорт. кажуть, пасажири повискакували, спробувавши, хоча б якось підважити дерево. Та де там, за кацією змогли впоратися лише працівники міськрайвідділу ДСНС. Вони розпиляли її на частини, звільнивши і тіло жінки, і дорогу. Медики з районної швидкої, котрі теж приїхали на виклик, допомогти вже нічим не могли, будучи вимушеними констатувати смерть бердичівлянки.